66-річний житель Кам'янця-Подільського Григорій Карпенко у госпіталі ветеранів лікується 9-й день. Сімейний лікар дав довідку, що перехворів на коронавірус. Одразу тут лікарі взяли повторний аналіз. Почав проходити лікування. Почали крапельниці ставити, пішли процедури, консультації лікарів. Пішов лікувальний процес. Я задоволений. Кожен пацієнт, котрий перехворів на COVID-19, проходить індивідуальну реабілітацію, каже лікарка фізичної та реабілітаційної медицини обласного госпіталю ветеранів війни Леся Корчик. Є в нас, наприклад, пацієнтка, яка позаймалась з нами 4-5 разів, і вона каже, в мене нарешті пропало страх перед реабілітацією, розумієте? Є пацієнти, які приходять, вони, давайте, ми з першого дня будемо займатися надто активні. Ми їм кажемо, ні, почекайте, ви спочатку зробіть ті вправи, які ми вам рекомендуємо. При індивідуальній реабілітації також враховують час відновлення пацієнта, говорить Леся Корчик. Одним після фізичних вправ для відновлення необхідно 30 секунд, іншим – 3 години, додає лікарка реабілітаційної медицини. Пацієнти поступають з різними симптомами, каже завідувачка терапевтичним відділенням Хмельницького обласного госпіталю ветеранів війни Анжела Бартко. Скаржиться на занадто втомлюваність швидку, на задишку, на кашель, на нехватку повітря, на підвищення температури тіла, на розлади травлення, погіршення пам'яті, розлади концентрації уваги, депресивні стани, психічні розлади. В залежності від клініки, в залежності від симптомів, вони потрапляють в профільні відділення, де їм надається кваліфікована допомога. Реабілітація тих, хто перехворів на COVID-19, триває не менше 2 тижнів, каже директорка Хмельницького обласного госпіталю ветеранів війни Оксана Бочкарьова. В другій половині січня було прийнято рішення щодо необхідності залучити наш заклад для надання допомоги саме пацієнтам, які страждають від наслідків перенесеного COVID-19. Десь 10% від тих людей, які перехворіли, або навіть більше, вони залишаються із проблемами, із симптомами, які турбують їх. Ми, скажімо так, зробили крок, напевно, перший в області і розпочали приймати пацієнтів саме з діагнозом постковідний синдром. За словами завідувачки амбулаторії сімейної медицини номер 1 Хмельницької міськради Наталії Костюк, статистики, хто страждає на постковідний синдром, не ведеться. Після кожної хвороби людина хоче відчувати себе здоровою і йти працювати надалі на роботу. Да? Але ж ці люди приходять і кажуть, да, зараз мені було хорошо, а на вечір стає знов погано. На слідуючий день так само. Тобто він відчуває, що має силу, а тут знов з'явилася якась температура, тут з'явилась задишка. Тобто він не може вийти на роботу, він не може виконувати ті вправи, які він виконував перед цим. Потрібні, можна сказати так, дві речі. Це направлення електронне, і друге, необхідно, щоб люди ці, що будуть лягати або проходити реабілітацію, пройшли тест на імуноглобуліни М. У госпіталі ветеранів війни функціонують терапевтичне, неврологічне, кардіологічне, хірургічне, реабілітаційне, реанімаційне та приймальне відділення, каже його керівник Оксана Бочкарьова. В залежності від симптоматики пацієнта направляють одне з цих відділень, додає Оксана Бочкарьова. Михайло Жила, Іван Мовчан, новини на Суспільному, Хмельницький.